Ми знаходимося на автомагістралі Н-30 на відрізку Васильівка-Бердянськ. Нині тут укладають вирівнюючий шар дорожнього покриття. Роботи тут розпочали у травні цього року. За словами представника компанії-підрядника, завершити їх планують вже у серпні. Її почали ремонтувати предыдущих періодів, зробили 17 кілометрів. Її почали ремонтувати у попередні періоди. Зробили 17 кілометрів. Цьогоріч ми плануємо здати в експлуатацію 119 кілометрів. Практично роботи на 100 кілометрах завершені на основному проїзді. Залишилися тільки знаки на узбіччі, облаштування шляху. У нас є ще останні 30 кілометрів. Ділянка, котру зараз виконує компанія «Альтком». Вже з цих 30 кілометрів на 20 є вирівнюючі шари. І почали вже верхній шар «Щема». Ми зараз виконуємо середній ремонт. Це значить гарантія на основу 8 років. На покриття верхніх шарів 3-5 років. При цьому, якщо раптом на дорозі будуть якісь дефекти, протягом гарантійного терміну компанія усуває. У процесі ремонту дорожнього покриття виокремлюють кілька етапів. Перш за все, завжди дорога починається з того, що її треба обстежити. Приходять співфахівці, обстежують, робимо план, намічаємо план робіт, етапи, там, фрезерування, укладання нижніх шарів, верхніх шарів, регенерація. В даному етапі застосовується регенерація. Регенерація – це повторне використання старого матеріалу. Зараз в нас ми закінчуємо вирівнюючий шар. Вирівнюючий шар і узбіччя, і регенерація чуть-чуть. А далі який етап? Верхній шар, щема, так називаємо, верхній шар покриття, 5 сантиметрів. В нас підряд 31 кілометр. В даному випадку 25 кілометрів ми положили в нижньому шарі. Після цього займаємося укріпленням узбіччям. І готуємося, якщо все буде нормально, дето місяць часу, і будемо старатись максимум основні будівельні роботи зробити. За словами Андрія Євка, для збереження дорожнього покриття здійснюватимуть контроль, а також обладнають комплекси автоматичного зважування великогабаритного транспорту. Що стосується ВІМів, що стосується ВІМів, Weight and Motion, зваження у русі – це комплекси автоматичного зважування, то заплановано цьогоріч у Запорізькій області поставити їх два. Уже відбуваються торги на проєктування цих комплексів. Потім триватимуть торги безпосередньо на виготовлення та монтаж. І два комплекси автоматично будуть реалізовані до кінця року в Запорізькій області на трасі Н-08. У зворотньому напрямку до Запоріжжя – колона зупинених автомобілів. За словами водіїв, у середньому їм доводиться чекати 10-15 хвилин, аби продовжити рух. За це літо перший раз. Цього літа точно вперше. Були то рік, і дороги значно покращилися. Мені дуже подобається те, що вони зробили, особливо там, де був шматок із розміткою. Дуже приємна дорога. Шкода, звісно, що у заторі, але це виправдано. Тому що ми ж знаємо, чому тут стоїмо. Їдемо з Бердянська до Новомосковська. Їздимо не часто, але трапляється в будні дні, що приходиться постояти. А куди зараз їдете? До Запоріжжя. До Запоріжжя. А звідки? З Бердянська. Найбільше скільки вам доводилось очікувати? Ну, хвилин 15 до півгодини. Часто їжу. А скільки приблизно там на тиждень? Часто їжджу через день. Вони там ремонтують, роблять. Очікую. 10-15 хвилин. Звикли. Про механізм зупинки транспорту розповів дорожній робітник Олександр Цвітков. Рація і, ну, зв'язуємося з колегою з тої сторони. Рація і зв'язуємося з колегою з того боку. Тримаємо по 5 хвилин. Потім говоримо останню автівку і запускаємо. Передають, яка остання проїжджає, тоді я запускаю і передаю йому останню машину. Загалом цьогоріч планують виконати ремонтні роботи одразу на кількох автомагістралях у Запорізькій області. Сьогодні бачимо амбіціозний план. Ми сьогодні бачимо амбітний план у Запорізькій області. Це 277 кілометрів доріг. Це М-18, дорога Харків-Сімферополь. На ділянках від Запоріжжя до міста Мелітополь і в Запоріжжя в бік Дніпропетровської області. Ці 6 ділянок будуть виконані до кінця літа. Це близько 123 кілометрів доріг. Далі у нас йде Васильівка-Бердянськ Н-30, на котрій ми безпосередньо зараз знаходимося. У нас в планах є дорога Р-73,
що йде від Н-08, від траси, котра вже зроблена. У Запорізькій області це 7 кілометрів. Зараз там уже також роботи на завершальному етапі. Вирівнюючи шар покладений, верхній шар почали виконувати. І завершимо цю дорогу у середині серпня. Також у нас у планах є дорога територіального значення Т-401. Гуляйпілля-Пологи. Там вже заключений контракт, компанія вийшла на роботи, вже почалося фрезерування асфальтобетону. За словами Андрія Івка, на фінансування обладнання доріг у Запорізькій області цьогоріч потрібно близько 5 мільярдів гривень. Анастасія Шевченко, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.